свою акцію «Об'єднані сили українських націоналістів». Детальніше про план заходу та вимоги його учасників знає наш кореспондент Андрій Артюх. Андрію, вітаю, тобі слово. Розповідай, що ти бачиш, що вдалося дізнатися. Прошу. Вітаю, колеги. Мітинг під назвою «Віче гідності за чисті вибори» розпочнеться тут о 14-й годині рівно. Поки що ж його учасники гуртуються і займають свої позиції перед великою сценою. Зараз прошу показати оператора, де вона знаходиться. Виступати на цій сцені будуть лідери об'єднаних націоналістичних сил в Україні. Як бачите, головним організатором заходу є Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Також є прапори правого сектора, але не тільки. До ось цього всеукраїнського націоналістичного об'єднання входять також організація «Січ» або ж «Січ-14», які ще називають «Конгрес українських націоналістів» та організація «Об'єднання українських націоналістів». Як я вже і сказав, о 14-й годині тут початок, і головна тема – це протидія масовим підкупам виборців під час майбутніх президентських виборів. Про кого конкретно, яких із кандидатів йде мова, поки що не уточнюють нам організатори мітингу, однак зауважують, що усе це організовують, маю на увазі підкуп і піраміди ось ці, щодо підкупу виборців, представники олігархату. Докладніше дізнаєтеся уже після другої години, коли ми будемо транслювати подію наживо. Колеги, вам слово. Дякуємо тобі, Андрію. Андрій Артюх, наш кореспондент, був на Майдані Незалежності. Ми ж зараз переносимо... В Києві триває Віче гідності. Сьогодні сотні людей зібрались у центрі столиці, і на місці працює кореспондент «Еспрес» Уляна Панасюк. Уляна, вітаю тебе в нашому ефірі. Яка ситуація у центрі столиці? Чи були якісь заворушення? І наскільки зараз спокійно проходить акція? Вітаю студію, вітаю всіх глядачів телеканалу «Еспресо». Всеукраїнська акція «Віче гідності» зібрала сьогодні декілька тисяч людей на Майдані Незалежності проти фальсифікації, проти підкупу виборців на майбутніх президентських та парламентських виборах. Люди з прапорами, з національними і націоналістичними гаслами. Також бачили людей абсолютно різного віку, від молоді до людей пенсійного віку. Заворушень жодних не було. Майдан Незалежності та вулиця Хрещатик традиційно у неділю перекриті, чергують правоохоронці. Зокрема, ми могли побачити вже кілька десятків правоохоронців, які знаходяться тут. І акція продовжиться ще годину, заворушень жодних не було. Сподіваємося, що так продовжиться. Студія.